Гумові чобітки Демар – це найкращий вибір для вашої дитини. В порівнянні з іншими марками, чобітки Демар дуже легкі. Вага однієї пари 24-го розміру – всього 550 грам. За чобітками легко доглядати. Можна просто промити чи стряхнути бруд після висихання. Підошва рифлена та гнучка. Завдяки протектору чобітки не ковзають, мають добре щеплення з поверхнею. Присутній світловідбивний елемент для безпеки дитини. Носочок утеплювач виймається, що робить чобітки універсальними. Дитина зможе носити чобітки як в теплу погоду, так і в прохолодні дні. Яскравий та оригінальний дизайн, широка кольорова гама на будь-який вік та смак. Діти з радістю носять чобітки від Демар. Бігають, пригають по калюжам, а мами спокійні та не переживають на рахунок мокрого та брудного взуття. Демар – вибір номер один. Подбайте, щоб ніжки вашої дитини були завжди сухими. Заходьте на наш сайт та обирайте яскраву та неповторну модельку від Демар.